Масштабну спецоперацію силовики провели напередодні в одному зі спальних районів Харкова. Затримали фігуранта справи про замах на вбивство та знешкодили вибухівку, яку він мав залишити у під'їзді житлового будинку, а згодом привести у дію. Я живу на першому поверсі якраз. И рано утром, в 7 утра я проснулся от того, что шум происходил в подъезде, ну, шумно было в подъезде. Ну, непонятно. Я включил домофон, посмотрел, ну, что-то там было, уже, может, фотографировали, не знаю я. Утром вышел за машиной, мне просто сказали, что вот задержали преступников со взрывным устройством, просьба выходить через пожарный вход. Деякі мешканці багатоповерхівки кажуть, налякалися не на жарт і без вагань виконували вказівки силовиків, коли ті почали евакуацію людей, що перебували вдома під час проведення спецоперації. Ну, я опустився на ліфті, а переді мною СБУшник стоїть в балаклаві з автоматом, з оптичним прицілом, з глушителем. Вот. І він мені пропонував через другий етаж вийти. Я у нього, звісно, спросив, що за проблеми. Он говорит, мы ликвидировали преступника. Я говорю, то есть как, у нас в подъезде убили? Нет, говорит, не убили. Я говорю, ну значит, вы его нейтрализовали. Да, вот правильно, нейтрализовали. Затриманому оголосили підозру за декількома статтями. Зокрема, це замах на вчинення вбивства за попередньою змовою осіб та на замовлення, а також незаконне зберігання вибухових пристроїв. У прокуратурі повідомили, чоловіку 29 років, має досвід проходження служби у лавах Національної гвардії та був звільнений з ганьбою. Отримавши замовлення від російських спецслужб, підозрюваний мав ліквідувати одного з екс-командирів розвідувального підрозділу Збройних сил України. За це у Росії йому пообіцяли грошову винагороду, підкреслюють у прокуратурі. Таким чином, спецслужби сусідньої країни планували помститися за успішні операції проти збройних формувань, так званих ЛНР та ДНР. Зокрема, за знешкодження групи російських офіцерів, серед яких був герой Росії. Про це розповіли в Управлінні Служби безпеки України. Вибухівку у чоловіка вилучили під час затримання. Знищили пристрій прямо у дворі житлового будинку, без загрози для життя містян. Оскільки перевозити його в інше місце було небезпечно. Наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу. Йому загрожує позбавлення волі на строк до 15 років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Лариса Говина, Олександр Воробйов, агентство телевидения новости.